Зараз у підвалі стоїть запах плісніви, та періодично тут з'являється й страшенний сморід. А все через застарілу каналізаційну мережу, кажуть мешканці будинку, у який час від часу виникають прориви. Вже люди постелили доски, ходять по доскам. Ну і тут от тече, я не знаю, протікає. Тут видно, от вода тече, а тут видно, яка сирость і чорний намул такий. Така ситуація триває вже давно, бідкаються люди. Кажуть, жити в таких умовах – справжнє покарання. Періодично каналізацію прориває і виходить все в підвал. Фекалії стоять, фекалії наповняють підвал і, може бути, і зараза піти відсюди. 62 роки, десь 64 роки будинку не було обслуговування. Все на самотек. 62 роки трубам, там вже давно термін вийшов. Тим часом на підприємстві, що обслуговує будинок, кажуть, мешканці нерідко самі винні у такій ситуації, адже час від часу використовують каналізацію як сміттєпровід. В ході обстеження працівниками було виявлено, що там в підвалі зараз наявна сирість. Сирість ця спричинена витоками каналізації по причині того, що забивається часто дворова каналізаційна система. Дворову каналізаційну систему обслуговує водоканал. Це буває по двом причинам. Значить, або мешканці, які користуються іноді каналізацією, як мусоропроводом, забивають цю дворову каналізацію, або, можливо, там вже труби є такі, що вже замулені, вони пропускна здатність їх. А от щодо витоків, запевняють, прориви ліквідують вже у найближчі дні. На даний момент там не забита каналізація, вона працює. Витоків значних немає. Там є невеличке підкапування на ревізії, яке наші хлопці зроблять. Сьогодні-завтра. Розуміють на підприємстві і те, що будинок вже давно потребує ремонту, однак коштів на це не вистачає, адже мешканці боргують за обслуговування немалі суми. У будинку не проводилося ніякі капітальні ремонти вже багато років. Ми будемо там робити деякі поточні ремонти, які потребує, ну, зараз нагально так треба. Будемо проводити, але хочу зауважити заодно, що на даний момент мешканці цього будинку боргують нам 22 тисячі гривень. У будинку управляючі компанії пообіцяли по можливості вирішувати існуючі проблеми, та водночас звертаються до мешканців багатоповерхівки вчасно сплачувати за послуги та не викидати відходи в каналізацію.